Президент України Володимир Зеленський зареєстрував у Верховній Раді України законопроекти про затвердження своїх указів щодо продовження воєнного стану та проведення загальної мобілізації. Відповідні проекти опублікували на сайті парламенту під номерами 8189 та 8190. Текст та супровідні документи до законопроєктів наразі не оприлюднені. У розділі «Дати та стан проходження» зазначається, що проекти одержані Верховною Радою та передані на розгляд парламентському керівництву. Нагадаємо, 15 серпня Верховна Рада України продовжила воєнний стан та мобілізацію в Україні на 90 діб до 21 листопада.